26 квітня 1986 року світ став свідком однієї з найжахливіших катастроф в історії людства. Пані Ірина тоді працювала журналістом. Одне із відряджень жінки було саме в зону ЧАЕС. Я їздила у перші дні. Я побачила перше, що героїзм тих людей, котрі опинилися у жерлі страшенної трагедії, трагедії всього людства. І я побачила тих шахтарів, які перші спускалися в шахти, щоб зліквідувати оці наслідки. І ці люди – надзвичайні герої. Заступником командира пожежної роти тоді був Владислав Кушнірчук. Каже, пам'ятає, як приїхали у Прип'ять. Ще вчора місто повне людей, вмить спустіло. Не пам'ятає чоловік страху, адже тоді основна задача була мінімізувати наслідки вибуху. Коли ми приїхали в Прип'ять, була робота була нелегка, але виконували її, робили її, не усвідомлювали, що ми робимо. Щороку 26 квітня пан Владислав приходить до пам'ятника героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській станції, аби вшанувати тих, хто більше не повернувся. Вшанували пам'ять про страшну трагедію і інші небайдужі. Під сумну мелодію оркестру «Небайдужі закарпатці» усипали підніжжя пам'ятника квітами. Хвилиною мовчання вшанували пам'ятну дату. А на завершення Ужгородці подякували всім ліквідаторам трагедії та висловили свої сподівання на мирне життя без страшних трагедій у всьому світі. Хотілося б, зрозуміло, щоб якнайкраще поставити роботу, щоб вийти з цієї страшної ситуації якнайшвидше, наскільки це можливо. І головне, щоб ми все-таки шанували тих людей, які брали участь, щоб ліквідувати оцю трагедію.